Вітаю у Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталія Білишина. Був і нема. Військовий стан в Україні завершено. Що змінилося за місяць його дії? Біле лихо. Снігопади позбавили жителів багатьох регіонів електрики і транспорту. Чи довго терпіти? Подорож на виживання. Яких залізничних вокзалів краще уникати, аби не замерзнути на валізах? Містер Стоп Брекзіт. Житель Лондона прославився щоденним протестом під парламентом, що надихає вічного мітингувальника. Воєнний стан в Україні офіційно припинив свою дію і не буде продовжений. Про це під час засідання Ради нацбезпеки та оборони повідомив президент. Петро Порошенко зазначив, що хоча ситуація у прикордонних областях докорінно не змінилася, на міжнародному рівні вдалося досягти визнання Росії країною-агресором. Які ще висновки зробили, про це у нашому матеріалі. Посилення безпеки на державному кордоні називають чи не найголовнішим результатом введення воєнного стану. За словами глави держави, це допомогло зменшити рівень злочинності в країні. Пройшло бойове злагодження бригад і батальйонів територіальної оборони. Посилили охорону державного кордону і об'єктів інфраструктури. Наголошую, що більше тисячі громадян, які не змогли обґрунтувати мету своєї поїздки, для чого вони приїжджають в Україну? Прикордонниками, за рішенням прикордонної служби, були розвернуті на порозі. Цікава деталь. В 10 областях, де діє воєнний стан, протягом місяця, я думаю, що Арсен Борисович це підтвердить, зареєстровано на 26% менше злочинів, аніж зазвичай. Про зменшення злочинності заявив і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кількість правопорушень зменшилась на третину. Зменшення кількості кримінальних правопорушень. Мінус 20%, в тому числі тяжких, особливо тяжких, мінус 23%, тяжких тілесних ушкоджень, мінус 37%, розбоїв, мінус 29%, грабежів, мінус 27%, крадіжок, мінус 23%, незаконних заволодень транспортними засобами, мінус 47%, більше викрито фактів незаконного поводження зі зброєю, плюс 26%, та збуту наркотичних засобів, плюс 35%. Про заходи, які проводили увесь період воєнного стану, відзвітували і в регіонах. Очільниця Харківської області зазначила, їм вдалося швидко стабілізувати ситуацію та не допустити паніки в регіоні. Нами було здійснено комплекс оборонних заходів, що дозволило стабілізувати ситуацію. На постійну основу було переведено роботу Ради оборони Харківської області. Організовано роботу штабів територіальної оборони в усіх районах та містах регіону. Щоденно у цілодобовому режимі здійснювався моніторинг та аналіз оперативної обстановки. Посилено прикордонний режим. Патрулювання та охорона громадського порядку, антидиверсійна захищеність об'єктів критичної інфраструктури та проведено повномасштабні навчання, включаючи об'єкти метрополітену. А от в Міноборони вважають, Збройні сили значно підвищили рівень готовності до протистояння у порівнянні з 2014-м, коли готовність країни до війни була лише на папері. Я хотів би тим, у кого, хто страждає короткозорістю, щоб вони пригадали 2014 рік, коли у нас були всі плани на паперах, коли були всі доповіді про те, що всі органи військового управління готові до ведення бойових дій, всі органи центральні органи виконавчої влади готові до ведення до воєнного стану, і ми це чули кожного разу. І що ми мали в 2014 році? Втрати людей, своєчасне рішення по введенню воєнного стану надала можливість Збройним силам України, в цілому всієї країні, значно підвищити рівень готовності до відбиття агресії Росії проти України. Втім, навіть зараз загроза прямої агресії не зникла. Але, за словами президента, за 30 днів вдалося мобілізувати державу, аби протистояти можливому вторгненню. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. І ми точно гарантуємо, що вибори президента відбудуться 31 березня 2019 року. Я хотів би наголосити, що нікуди не поділася і російська загроза.
І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. А от глава уряду запропонував спрямувати на оборонку частину золотовалютних резервів держави. Щодо фінансування в особливий період, я, напевно, розглянув би можливості прямого використання валютних резервів країни. Якщо, наприклад, не дай Бог, трапляється атака, то можна передбачити, що там 10-15% валютних резервів напряму можуть бути використані на безпеку оборони держави. Втім, за період воєнного стану так і не вдалося хоч трохи просунутись у процесі повернення додому 24 українських моряків. Попри те, що більшість із них називають себе військовополоненими і згідно Євроконвенції мають бути видані Україні, їхнє майбутнє визначають російські суди. І поки про їхнє повернення додому лунають лише обіцянки та політичні лозунги. Ксенія Барвіненко, Юлія Жешко, подробиці, телеканал Інтер. Про інші наслідки воєнного стану говорить засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Причини для його запровадження, на думку нардепа, мали і політичний підтекст. Надо прямо сказати, що це була попытка президента сорвати президентські вибори і ще задержатися на должності. Дуже багато біди воно принесло в економічному плані, тому що я знаю, дуже багато сигналів було з міст, що відмовлялися від нових контрактів, переривали старі контракти, боялись ввести оборудование, боялись ввести материалы в страну. Туристы отказывались от путевок, отказывались от бронирования отелей. Это не слово экономический ущерб. Это породило вообще вот такую волну неуверенности у людей в стране. Что еще завтра могут придумать, вместо того, чтобы идти к миру, вместо того, чтобы заканчивать конфликт, вводят военное положение. И все это очередной раз создало в стране атмосферу такого неуверенности, хаоса и отсутствия управляемости. Поэтому я считаю, что была прямая задача была действующего президента сорвать президентские выборы, а обернулось все это экономическими и моральными потерями. Новітня українська зброя вже на передовій. В Укроборонпромі відзвітували про підсумки своєї роботи у 2018 році. За даними держпідприємства, цьогоріч Збройні сили отримали 2,5 тисячі одиниць високоточного озброєння. Зокрема, ракетні комплекси «Стугна» та «Корсар». Більшу частину новинок розробили на київському підприємстві «Луч». Там же спроєктували і крилату ракету «Нептун». Окрім того, в Укроборонпромі анонсували початок серійного виробництва ракетного комплексу «Вільха». Українські військові і далі отримають оборону на Донбасі. Сьогодні бойовики обстрілювали їх 5 разів. У районі Гнутового били із забороненої зброї. Нашим армійцям доводиться відповідати вогнем. І серед тих, хто дає відсіч, не лише чоловіки. Ігор Левинок поспілкувався з командиром на ім'я Ольга. Передова неподалік Донецького литовища. На одному з армійських опорників нас зустрічає вона. Я навідник АГС. Цю жінку звати Ольга. Зізнається, ще 2 роки тому вона й уявити не могла, що таке АГС. Автоматичний станковий гранатомет – це серйозна зброя, з якою боєць тепер майстерно вправляється. Формувальник хлібобулочних виробів 4-го розряду. У мирному житті Ольга працювала на різних роботах – у пекарні, помічником вихователя в інтернаті і навіть адміністратором у готелі. Та на початку 2017-го пішла на фронт. Тут я живу. Це комашка. Собаку Ольга забрала з дому ще цуценям. Тепер невеличкий бліндаж ділить на 2 із комашкою. Тварина часто відчуває небезпеку. Перед ворожими обстрілами ховається в укриття. Вона просто буде такого місця визуватись. На позиції Ольга не просто солдат. Жінка – командир цього військового опорного пункту. За плечима у неї досвід боїв у Мар'їнці. В разі ворожої атаки організовує оборону, керує вогнем у відповідь. Бойовики в сусідній лісосмузі. І хлопці кажуть, їм тут зовсім не переливки. Ну, хай попробують. Удома в Ольги 2 синів, вже підлітки. Чоловік теж захищає Україну в іншому підрозділі. А як ви з ним бачитеся? Рідко. Батьки, ну, підтримують. Діти, ну, чекають. Окопи, багнюка, сирість та холод. Обстріли – постійна напруга. В таких умовах навіть міцний чоловічий організм часто не витримує. Солдати хворіють, відправляються у шпиталь. Ольга теж підхопила кашель. Утім, звідси нікуди. Ліки є. Я вже не кашляю. Це вже все. Фініш. Кашель був.
Ми чуємо. Я теж. Попри все, Ольга лишається в окопах зі своїми бійцями. Єдине, з чим звертається до благодійників, допомогти придбати їй навігаційний планшет для кращого коригування вогню по ворогові. Телефон не тягне програму, зовсім не тягне. Планшет було би чудово. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці. Телеканал «Інтер». Нове обладнання для Авдіївської лікарні передав командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Загальна вартість гуманітарної допомоги складає понад 200 тисяч гривень. Ліжка, ортопедичні матраци, термодинамічний посуд, апарати для масажу – це не перша акція. На початку року стартувала програма «Допомога Схід». Завдяки їй мирні жителі Донбасу вже отримали від військових медичне устаткування майже на 3 мільйони гривень. Скоріш за все, це піде на хірургічне, травматологічне відділення, це оперуюче відділення. Якраз для них це буде найбільш потрібне, скажімо так. Україна пропонує Російській Федерації провести масштабний обмін заручниками. На своїй сторінці у Фейсбуці віце-спікер парламенту Ірина Геращенко повідомила, що план Києва такий. Спочатку відеоконференція, щоб обговорити деталі звільнення. Списки українська сторона вже передала. А у переддень Різдва, 5 січня, власне, сам обмін. Однак відповіді від Кремля досі немає, а підконтрольні Росії представники бойовиків назвали пропозицію піар-акцію і відмовилися її обговорювати. Санкційний список Росії вже другу добу обговорюють політики та експерти. Найбільше їх зацікавило те, що до цього списку потрапив нардеп Євген Мураєв. За останні роки він кілька разів змінював свою політичну приналежність, утім відверто та активно використовував проросійську риторику. Політологи наголошують, що нардеп і зараз має тісний зв'язок із владою Росії. Зокрема, Володимир Макаровський зазначає, що Мураєв багато разів відвідував Москву і відкрито пропагував ідеї РФ в Україні. Але, цитую, зрадників не люблять ніде. Почему он оказался в этом списке? Потому что он патриот, эксплуатировал тему русского языка, братского народа. Потом почему-то, ну не почему-то, по каким-то определенным причинам, он пожаловался в СБУ на своих коллег, выступил таким себе современным Павликом Морозовым и тут же попал в санкционный список Кремля. Честно сказать, я просто вот как гражданин, как человек, как политический эксперт, я не вижу логики вот именно в данном действии со стороны кремлевских властей. Мураева там в принципе быть не должно. Он последними своими действиями, вот эти, о которых мы говорили, о которых подпишутся сейчас в СМИ, и которые присутствуют с его стороны, он практически умножил себя на ноль, как политический лидер, как политик, который пытается баллотироваться на пост президента Украины, попасть в высшие эшелоны власти. Скорее всего, его ждет маргинес и политическое забвение. 29 нових автівок «Рено Докер» та «Мастер» отримали кінологи та криміналісти Національної поліції. Чи повністю укомплектовані ці підрозділи на кінець року? Про це у матеріалі. Вона стісняється трошки, да, змерзла вона на вулиці. Незважаючи на мороз та негоду, 4-річна вівчарка Бона стійко чекає на урочистості у строю кінологічного підрозділу. На службі у поліції вона вже другий рік. Ми виїжджаємо з нею на крадіжки, злочини, такі крадіжка, грабіжі, вбивства. Вона спеціалізується по пошуку слідів по запаховому ймовірного злочинця. З останніх успішних справ Бони – знайдення дитини. Дитина була втекла, як виявилося, дитина втекла до сусідки. Вона просто не хотіла посварилася з мамою, не хотіла йти додому. Ну, собачки її знайшла. Слідові, пошукові, спеціальні собаки. Без них не обходиться тепер розслідування жодної справи. Більшість із чотирилапих помічників копів – вівчарки. Німецька вівчарка і бельгійська вівчарка. Вона дуже хорошо піддається дресуруванню, по-перше. По-друге, вона найбільш підходить до наших погодних умов. Останнього року саме кінологічну службу довелось відроджувати майже з нуля, каже міністр МВС. Ми практично відновлюємо по всій країні кінологічну службу, яка останні роки, так скажемо, була не слишком в фаворі. Практично ми забезпечуємо присутствие кінологів з собаками не тільки на місці преступлення, де дуже ефективно вони допомагають в перші часи, але й
аэропортах, на железнодорожных вокзалах и так дальше. Немножко мы к этому уже не привыкли, но это очень высокая превенция для безопасности. А тепер підрозділи кінологів зможуть оперативніше діставатись місць злочину і вже по гарячих слідах знаходити зловмисників. 15 нових автівок Рено роз'їхались по регіонах, ще 14 отримали обласні криміналісти. Причому ці автомобілі – повноцінні криміналістичні лабораторії на колесах. У кожній все необхідне – камери, ліхтарі, оргтехніка і ось такі валізи. Тут 80% з українського виробництва. Все. Валіза баліста. Тут ми маємо можливість поміряти кут нахилу кулі, з якої траєкторії стріляв стрілок і таке інше. А екіпірування вже повністю розробка самих криміналістів. Для зручності в роботі, скажімо так, да, інспектора-криміналіста, який одінений безпосередньо на місці злочину цей жилет і має все під рукою. Дочекавшись вручення сертифікатів, зраділа Бона не примусила на себе чекати. Без зайвих команд зайняла своє місце у службовому авто, готова до чергового виїзду. Будемо їхати додому своєю машиною. Ірина Баглай, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Сніговий колапс на українських дорогах. Через негоду на автошляхах заблоковані понад 900 машин. Про це повідомили у ДСНС. Більше 300 населених пунктів лишаються без електрики. У Дніпропетровській, Кіровоградській та Черкаській областях обмежений рух вантажівок. У місцях скупчення машин задіяли спецтехніку. До ліквідації наслідків негоди залучили військових. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони і Національної гвардії було додатково залучено автомобілі підвищеної прохідності, а також важка інженерна техніка, яка працює у нас в Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях. Для обігріву людей на автодорогах, де утворилися транспортні затори, Державною службою організовувалася і продовжується ця робота щодо розгортання мобільних пунктів обігріву. На Полтавщині сьогодні в день в'їзд в область закрили для будь-якого транспорту. Більшість рейсів між містами скасували. Через замети на трасах утворилися кілометрові затори. На дорозі між селами Красногорівка та Червоне скупчення машин розтяглося на 20 кілометрів. Поліція перекрила там рух, аби техніка могла розчистити проїзд. Час від часу транспорт пропускають, а «Укрзалізниця» призначила додаткові потяги на Полтавщину. У полоні негоди і Черкащина через замети в області досі обмежено рух транспорту на двох трасах національного значення. Скасовано міжміські рейси. У деяких школах тимчасово припинено навчання. Не краща ситуація в обласному центрі. Усі подробиці у матеріалі. Початок робочого тижня для мешканців Черкас виявився непростим. Дорога до роботи для містян стала справжнім випробуванням. Де не пройшлися двірники та не попрацювала техніка, людям доводилося самотужки турувати стежки. Та й на узбіччях доріг ситуація не краща. Від ранку Валентина вже втретє відкопує машину із замету. Каже, весь сніг з дороги комунальники згребли на узбіччя, а звідти його ніхто не прибрав. Це центральна вулиця в місті. Приїхати невозможно. І таке везде. Подекуди кучугури сягають півтораметрової висоти. За минулу добу у Черкасах випала майже місячна норма снігу. Через негоду рух у Черкасах ускладнено навіть на центральних магістралях міста. Особливо болюче це позначилося саме на пасажирських перевезеннях. Від самого ранку зупинки громадського транспорту у місті вщент забиті. Але щоб дістатися до тролейбусу чи автобусу, людям доводиться перелазити через от такі кучугури снігу. Утім, сісти чи навіть увійти в громадський транспорт щастить не всім. Бажаючих їхати більше, ніж вільних місць. А графік руху порушений. Комунальники запевняють, працюють не покладаючи руку у кілька змін. Обіцяють протягом цієї ночі максимально прибрати місто від снігу. Сьогодні вечором і вночі ми приступимо до розчистки переулків і найбільш удалених другорядних вулиць. Тому що днем велика кількість транспорту, робити це доволі важко. Ви бачите кількість транспорту припаркованого на зупинках. Негода внесла корективи в роботу освітніх закладів. Вчора надвечір у мерії вирішили на один день припинити навчання у школах. Та сьогодні зранку виконком подовжив вимушені канікули до кінця тижня. Вночі у Черкасах знову очікують потужний снігопад. Але садочки планують працювати у штатному режимі. Ми рекомендуємо якраз для збереження здоров'я дітей не відвідувати заклади школи, зокрема, ну а садочки вже по можливості. За прогнозами синоптиків, у Черкасах та області погода до Нового року буде мінливою та доволі сніговою зі стрімкими перепадами температури.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Причина снігового колапсу на українських дорогах – незадовільна робота місцевих чиновників та керівництва «Укравтодору». Так вважає нардеп Сергій Каплін. Він вимагатиме від уряду проведення державного аудиту, щоб перевірити, як використовують кошти на місцях та наскільки ефективною є реформа децентралізації. Я сам провів практично добу посеред поля разом з іншими людьми, допомагав, рятував цілі сім'ї, витягували тросами, автомобілями, причепами всі ці застрягші посеред дороги автомобілі. І бачив реально, як люди ставляться до цієї децентралізації роботи «Укравтодору». У відставку всіх тих, хто придумав і провів цю псевдодецентралізацію, у відставку всіх тих, хто сьогодні призвів до катастрофи, колапсу, просто Армагеддону на дорогах нашої країни. Тарифи для жителів столиці на утримання будинків та прилеглих територій мають бути переглянуті. Таке рішення ухвалив окружний адміністративний суд Києва. Це стосується близько 8 000 багатоповерхівок. Їхні мешканці можуть вимагати перерахунку та подальшого зменшення розцінок. Люди повинні зараз звернутися безпосередньо до цих керуючих компаній з вимаганням повернути за цей період часу, зробити розрахунок і повернути ці кошти. У прес-службі КМДА вже заявили, що подаватимуть касацію, адже вважають ціни обґрунтованими. Детальніше, як чиновники розраховують тарифи і чи світить киянам перерахунок, ми розкажемо завтра у нашому матеріалі. Майже 2 тижні минуло після вибуху в одному з житлових будинків у Фастові. Тоді 2 людей загинули, ще один травмувався, 77 залишилися без даху над головою. Як зараз ведеться людям та що спричинило цей вибух, розбиралася Магда Кривов'яз. Наша квартира на 5-му поверсі. Ви бачите, де залишилася кухня частинка? Ірина показує те, що залишилося від її домівки. Квартира була розташована саме над місцем вибуху. На той момент її з маленьким сином вдома не було. Однак був чоловік. Мій чоловік знаходився в кімнаті, знову ж бачите, зелені шпалери. Сів роздрукувати документи і трапився вибух. Він з усім цим майном, що в нас було, полетів вниз на 3-й поверх. Він був там під завалами. Чоловік Ірини дивом залишився живий та зумів самотужки вибратися з-під завалів. Наразі він ще у лікарні з посттравматичним синдромом. Унаслідок вибуху усі документи, заощадження на нову квартиру у Києві та бізнес-документація зникли разом із самим помешканням. Деякі документи, знову ж, як, що, кусками, просто кусками, я не знаю. Мешканці і досі навідуються до своїх зруйнованих осель, аби забрати уціліле майно. У дворі цілодобово працює пункт обігріву, а рятувальники продовжують працювати. Розбирають завали та готують приміщення до консервації. Офіційна версія слідства – вибух стався через витік газу. Попередньо залишається версія, що це все-таки була газоповітряна суміш. Сам чоловік, в якому стався цей вибух, він не згорівший. Якщо б це був сторонній якийсь вибуховий пристрій, то принаймні б тіло б його було б все пошматовано. Проте мешканці з цим не згодні. Кажуть, запаху газу не чули. Чоловік у квартирі, якого стався вибух, тільки-но повернувся із Східного фронту. Він приходив, уходив періодично. У нього в цей день будь-то би був день народження. І вони щось спразнували. І бачили вибухівку очевидці, які там були. Наразі постраждалим вже виплатили першочергову допомогу по 39 000 кожному. А місцева влада звернулася до Кабміну з проханням виділити кошти для придбання квартир. Я сподіваюся, що кошти будуть виділені, вони швидко надійдуть на рахунки в казначействі, і ми зможемо буквально за січень місяць вирішити оцю проблему. А зруйновану частину будинку планують відновити протягом наступного року, аби мешканці вцілілих квартир не залишилися без даху над головою. Магда Кривов'яз, Іванна Іліна, Андрій Яркової, Віталій Коваленко. Подробиці телеканал «Інтер». Змерзлі і шоковані – це про пасажирів «Укрзалізниці», які необачно вирішили відпочити у Карпатах. Багато тамтешніх вокзалів не опалюються або взагалі зачинені, а туалети краще оминати 10-ю дорогою. Жанна Дочак проїхалася станціями найвідоміших курортів Прикарпаття. Курорт – село Миколижин. Щороку сюди з'їжджаються тисячі туристів. Найбільше зимою, розказує місцевий таксист Богдан. На залізничній станції він і нині зустрічає гостей. Ну, приїхав, може щось повезе, а може не повезе. Зараз має бути Київ-Ворог. Перше, що бачать туристи на пероні – ось цю занедбану будівлю, яку і вокзалом назвати важко. Зараз так, як я думаю.
Ні, якщо чесно, очікувалося чогось ліпшого, тому що ну, це таке визначне місце, досить визначне, а вокзал ну, жахливо. Та справжнє жахіття починається всередині. Замість звичних вбиралень тут допотопні туалети з дірками в підлозі, страшенний сморід і антисанітарія. Приміщення, схоже, не прибирали роками. Це зал очікування на залізничній станції в Миколичині. У цій невеликій кімнаті є кілька десятків старих чи радянських залізних крісел. У центрі – буржуйка, яка вже давно не працює. Очікувати тут на потяг пасажири не хочуть, оскільки всередині холодніше, ніж на дворі. Приміщення не опалюється навіть у найлютіші морози. А ось ця захаращена обдерта будівля – візитівка ще одного відомого прикарпатського села – Татарова. Вже четвертий рік поспіль станція зачинена. Хоча щодня тут зупиняються десятки потягів – не тільки місцевого, а й регіонального сполучення. Серед маршрутних напрямів – Київ, Львів, Кременчук, Одеса. Не сподівалася, звичайно, що буде зачинений вокзал. Сподівалася побачити, читали, що це дуже така історична давня будівля, що він 1700 якогось року ще відкритий, що буде цікаво подивитися, можливо, якась тут архітектурна пам'ятка, хоча б можна було б десь дітям сховатися. Часто подорожують з маленькими дітьми. На потяг доводиться чекати просто неба. Присісти теж ніде. Мы даже не можем зайти погреться. У нас поезд через полтора часа. Мы должны полтора часа стоять на улице. Нигде не посидеть, не отдохнуть, не согреться. Да. Мы сейчас замерзнем, пока дождемся поезда. Страшно и ужасно. Найбільша проблема, скажуться пасажири, відсутність на вокзалі облаштованих вбиралень. У ті, що є, заходити не ризикують. Це щось неймовірне. Подивіться, і все стане зрозуміло. Будівлі вокзалів на балансі Львівської залізниці. Станцію в Татарові частково відремонтували кілька років тому, після численних прохань місцевої влади. І одразу ж зачинили. Невигідно утримувати. З цієї ж причини за останні 8 років тільки на Прикарпатті та Закарпатті Львівська залізниця закрила 14 станцій. А ті, що залишилися, реорганізували. Майже половина з них тепер без каз продажу квитків. Ще 40 не мають залів очікування. Жан Тучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Покинути немовля знайшли у Хусті на Закарпатті. Малюка залишили у під'їзді будинку. Він був у спортивній сумці, прикритий рушником. Хлопчик дуже замерз, його відвезли до лікарні і вже дали ім'я. Усі деталі знає Мар'яна Мартин. Несамовитий плач немовляти розбудив Марту у різдвяну ніч. Спершу вона подумала, що прокинувся менший син, та хлопчик спав, а крик не припинявся. Жінка зрозуміла, що він долунає з коридору, вийшла і не повірила очам. Я спустилася, стояла сумка. Відкрила сумку, побачила дитину. У чорній спортивній сумці, прикритий махровим рушником, лежав малюк. Новонароджений хлопчик був роздягнений та холодний. Шокована знахідкою, Марта одразу зателефонувала у поліцію та швидку. Гіпотермія була, понижена температура 32 градуси по Цельсію. Надана вся необхідна дитині допомога, відігріту дитинку. Хлопчик здоровий, корміться, бутилочки. На щастя, дитину вчасно доставили до лікарні. Від переохолодження немовля вдалося врятувати. Лікарі припускають хлопчикові 2 або 3 дні. А народжували його найімовірніше вдома. Поповина прив'язана ниткою. За добу у пологовому будинку малюк став улюбленцем медсестер. А небайдужі жителі Хуста завалюють його подарунками. У мене серце розривається. Я зразу взяла і конвертик на виписку, і костюмчик теплий. Я б бажала, щоб в першу чергу знайшлися батьки, які його будуть дуже сильно любити. Тим часом поліцейські намагаються знайти горе-матір. Обіцяють, якщо жінка була у стані після родової депресії, покарання буде мінімальним. Ми звертаємося до всіх мешканців нашого краю та області з проханням повідомляти про всі будь-які факти, які вам відомі з даного приводу. Продовжує опікуватися немовлям і Марта, яка знайшла його у жінки своїх 7 дітей. Вона сподівається, що мати одумається. Інакше, каже, готова всиновити дитину. Я не можу вам пояснити то чувство, яке я відчувала, коли я забрала ту дитину. То були і сльози, і паніка. Небайдужі назвали хлопчика Мартіном. Проте у пологовому він все ще записаний як невідомий малюк. Близько місяця дитина проведе у лікарні. А згодом, якщо маму так і не знайдуть, на нього чекатиме будинок малятка. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.
Троє людей загинули унаслідок ДТП у Туреччині. Аварія сталася у центральній провінції Кришихір, дорогою до столиці. Пасажирський автобус злетів із траси і перекинувся. 35 людей поранено, шестеро у критичному стані. Серед загиблих є дитина. Автобус їхав у сильний снігопад, однак достеменно причини цієї аварії поки що невідомі. Інший автобус перекинувся біля Анкари. Там постраждали 20 людей, загиблих немає. В українському МЗС повідомили, що за попередньою інформацією наших співвітчизників серед потерпілих в обох аваріях немає. Ізраїль обстріляли з території Сирії. Запущену звідти ракету перехопили системи ППО. Ніхто не постраждав. За даними агентства САНА, у відповідь літаки ВПС Ізраїлю півтори години били по території Сирії. Постраждали троє сирійських військових. Також ізраїльські ракети пошкодили склад боєприпасів. Сполучені Штати побудують дві нові військові бази в Іраку. Про це пише турецьке видання «Анадолу» з посиланням на члена місцевої ради іракської провінції. За його даними, йдеться про район, де перетинаються кордони Іраку, Йорданії та Сирії. Там, зокрема, проходять важливі транспортні шляхи. В Іраку впевнені, що американські військові бази допоможуть посилити безпеку на кордоні. У цій близькосхідній країні нині перебувають майже 5 тисяч американських військових. Так званий шатдаун уже п'ятий день триває у США. Через незатверджений бюджет сотні тисяч чиновників пішли у вимушену відпустку. А президент Трамп заявив, що уряд може не відновити роботу найближчим часом. Усе залежатиме від переговорів із демократами. Чи вдасться домовитися, розкаже Олексій Пшемиський. П'ятий день без бюджету та без уряду. Ще від суботи головні держструктури США у вимушеній відпустці. Держдепартамент, Міністерство внутрішньої безпеки, Мін'юст та навіть Космічне агентство НАСА відправили працівників додому. Усе через конфлікт президента Трампа і демократів у Конгресі. Той хоче 5 мільярдів доларів на стіну від нелегалів. Конгресмени кажуть, це забагато. Я не можу сказати, коли знову запрацює уряд. Не скажу, коли він запрацює, допоки у нас не буде стіни. Стіна, паркан, як би вони це не називали. Я називатиму її, як вони хочуть. Але суть від цього не змінюється. Це огорожа від людей, які намагаються проникнути у нашу країну, та від наркотиків. Доки на кордоні не буде цієї огорожі фізично, уряд буде закритий. Свою обіцянку не відступатися від будівництва американський президент у чергове підтвердив напередодні, підписавши контракт на будівництво 685 кілометрів стіни на кордоні. Зазвичай для президента США шатдаун автоматично означає серйозне падіння рейтингу. Утім, згідно опитувань, за останні дні популярність Трампа навпаки сильно зросла. І тепер голова Білого Дому навряд чи піде на поступки демократам. Ймовірно, домовлятися доведеться вже із новим складом Конгресу, який заступить до роботи лише 3 січня. А отже, шатдаун може тривати ще принаймні тиждень. Тим часом американські ЗМІ повідомили про загибель ще однієї дитини-мігранта. 8-річного гватемальця Феліпа Алонсо Гомеса з батьком кілька днів тому затримали прикордонники. Хлопчику стало зле, його доправили до лікарні, де діагностували застуду та відпустили. Однак увечері, напередодні Різдва, він помер. Це вже друга дитина-нелегал, яка загинула у США за останній місяць. Частина конгресменів вже заявили, що причина смерті хлопчика у політиці Трампа щодо нелегалів. І, ймовірно, конфлікт між президентом та демократами тепер лише загостриться. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьомінка. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер». Вічний протестувальник. Британець Стів Брей отримав прізвисько «Містер зупиніть Брекзіт» через свої щоденні мітинги під парламентом. Що його мотивує, розпитала Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Чи дощ, чи сніг, цей чоловік ходить до парламенту, як на роботу. Його крики точно чути в кабінетах депутатів. «Зупиніть Брекзит!» – не втомлюється вигукувати завзятий протестувальник. Привіт, мене звати Стів Брей, і я відомий як містер Стоп Брекзит. Я приходжу сюди щодня протестувати проти виходу Британії з ЄС. Вже понад рік Стів проводить увесь вільний час на цьому тротуарі. Вперше прийшов сюди, коли побачив, що переговори з Брекзиту йдуть геть погано. Відтоді до 8 годин на день витрачає на протест.
Я прийшов сюди в цьому вбранні із прапором. Люди почали зі мною фотографуватися, і це було таке потужне відчуття – стояти тут під парламентом. Для мене це дуже важливо, адже Брекзит став причиною розколу нашої нації. Як таке могло статися в 21 столітті? За цей час він вже міцно засів у печінках журналістів з усього світу, адже намагається потрапити до кадру кожного оператора. Аби уникнути постійного протестувальника в ефірі, новинарі звели ось такі двоповерхові намети. Але і Стів не пас задніх. Примудрився і далі продовжувати свій протест. Насправді я не перешкоджаю нічиїй роботі. Я просто тихенько стою собі на задньому фоні 99% часу. Я хочу, щоб люди по всьому світу бачили, що є ті, хто повстав проти цього безладу, в якому ми опинилися через Брекзит. Дуже часто Стів – єдиний протестувальник під парламентом, але у найвідповідальніші моменти тут збираються цілі натовпи мітингувальників, серед них і прихильники, і противники виходу з ЄС. Найгарячіше тут буде після Нового року, коли депутати голосуватимуть за угоду з Брюсселем. І Стів уже готує нові транспаранти з цієї нагоди. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Податок на віру. Німецькі політики пропонують обкласти спеціальним збором мусульман. Навіщо і хто в Німеччині вже сплачує офіційні церковні внески? Тетяна Логунова розкаже. Ходиш до храму, підтримуй його матеріально. Німецькі католики та протестанти фінансують утримання церков, до яких вони належать. І роблять це офіційно, сплачуючи спеціальний церковний податок. Кілька процентів від тієї частини заробітної плати, що обкладається податками, внески в бюджет церкви від прихожан збирає держава. А потім переказує гроші на рахунки релігійних структур. За несплату передбачене мирське покарання. Від церкви вірян не відлучають, але можуть відмовити у проведенні певних обрядів – вінчанні, хрестинах або сповіді. Податок на віру мають платити усі. Таку ідею одразу після Різдва обнародували німецькі політики. Вони пропонують ввести подібний податок і для мільйонів людей, які сповідують у Німеччині іслам, щоб і вони фінансово долучилися до утримання мечетей. У пропозиції політичне обґрунтування. Мовляв, цей податок зробить мечеті незалежнішими від фінансування з-за кордону. Насамперед із Туреччини, Ірану чи Саудівської Аравії. А отже, і вільними від зовнішнього впливу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Що налякало жителів Сицилії? Яка країна перевірятиме пілотів на сонливість? Та чому жителі Праги вирішили купатися на морозі? Про це та інше у нашому огляді. Землетрус магнітудою 4,8 стався на Сицилії поблизу вулкана Етна. 30 людей постраждали, пошкоджено чимало будівель. Найбільше коливань землі відчули в муніципалітетах Віа-Гранде і Трекастані. Для людей, чиї будинки пошкодив землетрус, облаштували тимчасові притулки. Підземні поштовхи пов'язують з активністю вулкана Етна. У понеділок він почав викидати дим і попіл. Відтоді сейсмологи зафіксували 1,5 сотні дрібних землетрусів. Північна та Південна Корея символічно з'єднали свої залізниці. Церемонія відбулася у прикордонному місті Кесон на території КНДР. На станцію прибув спеціальний поїзд із сотнею делегатів з Південної Кореї. Серед них чиновники Міністерств транспорту і у справах об'єднання. КНДР представляли їхні колеги з відповідних відомств. Сторони ще у жовтні домовилися про відновлення залізничного та автомобільного сполучення. Проте до початку фактичних кроків ще далеко. КНДР досі під санкціями через ядерну та ракетну програми. Британська асоціація пілотів запропонувала перевіряти льотчиків на сонливість. Бо вони, мовляв, піддаються надмірним навантаженням і ризикують закуняти прямісінько під час рейсу. А це може становити велику небезпеку для пасажирів. Для перевірки пропонують використовувати спеціальні комп'ютерні програми, які оцінюватимуть рівень втоми на основі кількості польотів, здійснених упродовж певного часу. Японія вирішила вийти з міжнародної комісії з промислу китів та відновити комерційну китобійну промисловість. Про це заявив генеральний секретар японського кабінету міністрів Йосіхіде Суга. За його словами, деякі країни-члени комісії ігнорують наукові дані, які свідчать про достатню кількість китів. У зв'язку з цим Японія змушена покинути організацію. Відтак, комерційний промисел китів в Україні буде відновлено вже з майбутнього липня. Полюватимуть в межах виключно економічної зони Японії.
Традиційний різдвяний заплив відбувся у Празі. Майже 400 людей віком від 10 до 88 років не злякалися морозу та викупалися в річці Влтава. Для цього з'їхалися до Чехії з різних куточків світу. Заплив відбувся вже 72-й раз. Він носить ім'я Альфреда Никодима. Він в 1920-х роках організував перше плавання в річці Влтава під час різдвяних свят. В Іспанії Шахрай 18 років прокидався священником і служив в католицькій церкві. Як повідомляє BBC, Мігель Анхель Ібарра проводив весілля і хрестив дітей, хоча ніколи не був посвячений у духовний сан. Спочатку він обманював прихожан в Колумбії, а потім перебрався до Іспанії. Католицька церква Іспанії вже усунула його від служіння. Обряди хрещення і одруження, які здійснював Ібарра, залишаються в силі, але не сповіді. Близько 20 тисяч новорічних прикрас уже продали на одній з фабрик у Київській області. Які іграшки користуються попитом та скільки вони коштують, розкаже Галина Якушко. Пані Олена працює на фабриці з виробництва ялинкових прикрас вже 35 років поспіль. Вона видуває кульки, з цього й починається весь процес створення прикраси. Таку кульку посріблюють зсередини, для цього в неї заливають спеціальну хімічну суміш, аби прикраса якомога яскравіше блищала на ялинці. Через булочку набирається хімічний розчин, потім вже іграшка купається в звичайній тепленькій водичці і під її теплоти іграшка срібниться зсередини. Залежить від температури води. Може, якщо чим більша температура води, тим швидше реакція відбувається. Після цього кожну прикрасу покривають кольоровою фарбою. Іграшка при цьому зберігає свій блиск, за день фарбують до 2000 куль. Окунається у банку з фарбою. Далі іграшки заходять до печі, де під дією ультрафіолетних променів фарба висихає, а зараз невеличкий фокус. І виходить ось така червона куля. А це вже цех художників. На виробництво такої іграшки йде від 30 хвилин до півтори години. Секретів малювання тут не відкривають, лише кажуть, використовують олійні фарби та блискітки глітер. Що зображати на прикрасах, погоджують кілька художників фабрики разом з дирекцією. Обирають те, що, на їхню думку, припаде до душі більшості покупців. Мальчик і щенок називається. Собирательні образи, оттуда собачку, там домик, где-то йолочка, мені подобалось. Так в кучу і виходить. І кожен узнає себе, говорить, це мене нарисували з собакою. Так що я слышу, що ходять діти. Це моя собака, це я. Ну і хорошо. Всі іграшки ручної роботи, тож розкуповують їх на ура, ціна від 20 до 300 гривень. Найбільше покупцям до вподоби патріотична тематика. Ну, найбільше у нас продукти це йде. Це україночка, козаки, Київ, флаг. Необична іграшка, намальована вручну. А Київ те, що ну, Київ це столиця України все-таки, так. Люблять Україну нашу. Є й прикраси, які не продаються, на них намальовані копії відомих у всьому світі картин. Різні картини, наприклад, Пабло Пікассо, «Дівчинка на кулі», або картина Клод Моне, Ван Гога, «Зіркова ніч». Безцінна така іграшка, тому що дуже важко нанести все-таки саме на іграшку. Це не так, як на звичайне полотно перемалювати. На іграшці набагато важче розмальовувати. Малюють новорічні прикраси цілий рік, інакше іграшок може не вистачити для всіх бажаючих прикрасити свою ялинку. Такі вироби продаються не лише в Україні, а й в Європі, Америці та інших країнах. Галина Якушко, Андрій Ярковий, подробиці телеканал «Інтер». Це усі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.